А 21 вересня у святковий день Різдва Пресвятої Богородиці свій престольний праздник відзначили парафіяни Бродівського храму Різдва Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату, де настоятелем митрофорний протоієрей Василь Шира. Про особливості цьогорічного святкування – наступна відеорозповідь. Велелюдним єднанням у молитві за мир в Україні відзначили 21 вересня свій престольний праздник вірні храму Різдва Пресвятої Богородиці міста Броди. Святкову літургію очолив настоятель святині митрофорний протоієрей Василь Шира, декан Бродівської Української Православної Церкви Київського Патріархату, та митрофорний протоієрей Іван Парфанюк, який разом зі священнослужителями Степаном Мрачковським, Володимиром Парфанюком, Степаном Широю та Андрієм Корчиком прибули до найповажнішого за віком Бродівського храму розділити радість свята. Адже Різдво Пресвятої Богородиці, або як у народі ще називають Друга Пречиста, одне із 12 найважливіших після Великодня свят православ'я, присвячених подіям земного життя Ісуса Христа і Богородиці. У цей день підкреслюється, що Божа Мати є великою праведницею, помічницею і заступницею людей, яка народженням Христа зробила перший крок до вічного спасіння усього людства. Те, що Пресвята Богородиця народить сина, це її сім'я буде тим мечем духовним, який зітре голову всякого зла, всякої ненависті на землі. Так, у своїй проповіді, яку виголосив після читання Святої Євангелії отець Степан Шира, душпастер наголошує на необхідності кожному з нас замислитися над своєю сутністю, бути свідомим того, що ми є творцями своєї долі і відповідаємо за кожен свій вибір, як Пресвята Богородиця вибрала колись служіння Богові. Щоб ми завжди через молитви до Бога Його, Пресвятої Матері, якої нині народження святкуємо, мали велику любов один до одного в серці, мали велику непохитку надію на Божу поміч, завжди слухали в храмах Божих, читали, доносили один до одного Слово Боже, і найголовніше, в ім'я Великої Пресвятої Тройці і Пресвятої Богородиці старалися виконувати це Слово Боже. Митрофорний протоієрей Іван Парфанюк, вітаючи отця Василя Ширу та його парафіян з престольним праздником, наголосив на важливості, що на святковому богослужінні ми дякуємо Господу за отримані ласки і просимо миру для нашої землі. За то небо чисте, яке завжди повинно нам бути в нагороду за наше добре святе життя. У свою чергу отець Василь Шира дякував священству та вірним за спільну молитву прохання, щоби наші захисники, які воюють на сході України, повернулися живими і неушкодженими до своїх домівок, щоби Бог допоміг Україні пережити цей важкий час та подарував усім спокій і мир. Особливі слова вдячності настоятель храму висловив жертводавцям. Перш за все, голові міста Анатолію Андрійовичу Білею за посильну пожертву, за щирі слова вітання. Дякую Олександру Ганущину, депутату Київської обласної ради, за слова вітання. Дякую тим, хто потрудився біля церковці. Окрема подяка прозвучала парафіянину храму Івану Парасюку та усім, що працюють на церковній ниві. І Господь, я вірю в те, що згосердиться, і дасть нам єдність, і миру, спокою, а саме головне – мирного, спокійного життя і много благих літ. А ще з нагоди храмового свята настоятелю святині, декану Бродівському, отцю Василю Ширі, секретар виконкому Бродівської міської ради Марія Степанків вручила подячну грамоту за жертовну душпастерську працю. Сьогодні надзвичайно приємно бути на цій святочній літургії і стояти з вами поруч на службі Божій в честь прослави нашої Божої Матері.
Хай Слово Боже поселить в нас віру ім'я Господа Ісуса Христа і благо України. Міський голова Анатолій Білей, місто Броди, 21 вересня 2015 року. Щиро дякую голові і вам, і всім парафіянам, що я ще дихаю і творю молитву разом з вами всіма. Святкування Різдва Пресвятої Богородиці продовжилося водосвяттям та хресним ходом навколо святині.